тонке, майже інтуїтивне відчуття тенденцій або талант, або результат досвіду і постійного розвитку. Якщо ми проаналізуємо діяльність компанії Кано на ринку України, то переконаємось, в портфоліо Кано є майже все. Тяжіння до спрощення дизайну інтер'єру торкнулося сьогодні у першу чергу меблів. Тому у шоурумі Кано ви поринете у світ лофту. Мінімалізм в деталях, 100% зручність і знову натуральність. Дизайн повинен повністю відповідати вашому уявленню про те, як все повинно виглядати. Ще одна теза, яка у тренді у 20-му. У відповідь на неї в Кано стильне різноманіття, наприклад, кухонь. А м'які меблі із Кано можуть бути теж такої форми і з такої тканини, яких забажає ваше тіло і душа. І будьте впевнені, що ваші фантазії професійні конструктори і дизайнери обов'язково втілять у якісний і довговічний виріб. До виробництва Кано тут все, що потрібно для якісної роботи. Досвідчена команда і сучасне обладнання дозволяють виконувати найскладніші замовлення в найкоротший строк. Так, знаємо, знайти команду, якій буде комфортно і надійно довірити меблі або дизайн приміщення повністю – справа клопітка. Але ми впевнені, що внесли ясність і допомогли вам сьогодні зробити правильний вибір. Салон Кано. Завітайте і дізнайтеся про всі переваги самі.